Турбіотік. Турбіотік дисбактеріоз. Турбоперемога нового покоління. Створений для дорослих та дітей від 3 років. На годинниках 30 жовтня, 1341 день анексії Криму. Час новин на АТР, в студії Маргарита Потапова. В Івано-Франківській області через негоду постраждала 8-річна дитина. Про це повідомляє обласна державна адміністрація. Стан дитини лікарі оцінюють як середньої важкості. Вона перебуває у реанімації. На дитину впало дерево на території приватного будинку. Вона отримала множинні переломи кісток тазу та стегнової кістки зі зміщенням. По всій території України оголосили штормове попередження. До нас прийшла негода з потужними холодними зливами, мокрим снігом і шквальним вітром. Західні області вже накрили хуртовини, сніг випав у Карпатах. А на високогір'ї рвучкий вітер повалив дерева, які заблокували автомобільний рух на Яблуницькому перевалі. Через негоду без електропостачання залишилися майже 400 населених пунктів. В 10 областях України, повідомили надзвичайники. За прогнозами синоптиків, мокрий сніг, ймовірно, дійде до Вінниччини, Житомирщини та Київщини. Українська негода – це відголоски урагану Гервард, який вже забрав життя 6 людей. Він вирує у Центральній Європі. Причиною смерті 4 з них в Чехії і в Польщі стали повалені через пориви вітру дерева. Ще одна людина в Німеччині потонула під час штормового припливу. Через негоду в декількох регіонах Німеччини призупинили залізничне сполучення. У Гамбурзі та Берліні влада оголосила режим надзвичайної ситуації. Через повалені дерева були заблоковані кілька автомагістралей. Зараз рух транспорту частково відновили. В аеропорту австрійського міста Зальцбург через ураган ледь не розбився пасажирський літак. Він виконував рейс Франкфурт-Зальцбург. При заході на посадку в декількох метрах від землі Боїнг через сильний порив вітру різко накренився вправо і трохи не зачепив крилом посадкову смугу. Екіпаж вирішив не ризикувати і літак повернувся до Франкфурта. Росія ігнорує виконання рішення Міжнародного суду ООН щодо Криму. Про це заявила віце-прем'єр-міністр Іванна Климпуш-Цинцадзе в офісі ООН у Нью-Йорку. За її словами, систематичні репресії перетворили окупований півострів на територію без свободи. А масштаби порушень прав кримчан окупаційною владою вже після рішення суду ООН свідчить про те, що Кремль і надалі не збирається виконувати міжнародно-правові зобов'язання. Іванна Климпуш-Цинцадзе також заявила, що Україна незабаром подасть до ООН резолюцію про права людини в Криму і закликала Об'єднані Нації підтримати її. Ще 19 квітня Міжнародний суд ООН постановив, що Росія має утриматися від обмежень щодо меджлісу кримськотатарського народу, а також забезпечити доступність освіти в Криму українською мовою. Ситуацію з правами людей в окупованому Криму обговорив виконавчий комітет Всесвітнього конгресу кримських татар. Його засідання під головуванням президента конгресу і голови меджлісу кримськотатарського народу Рифата Чубарова відбулося в Києві. Вперше за 3 роки у ньому взяли участь звільнені бранці Кремля Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров. Детальніше в сюжеті. Приїзду звільнених Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза тут чекали найбільше. За цим столом їх не було більше 3 років. І сьогодні вони нарешті серед своїх. Усміхнений, а головне вільний. Ахтем Чийгоз впевнений, його боротьба тільки починається. Обіцяє, повернеться до рідного Криму попри все. Всі знають, що якщо я сказав, я все одно поїду. Поэтому для меня там сегодня или завтра это не принципиально. Сейчас нужно активным быть. Еще более активным, чем в обычное время. И еще более мужественным, чем в обычное время.
В окупованому Криму Диляра Ханум не пропустила жодного судового засідання у справах Чийгоза та Умерова. Переконана, що їхнє звільнення дає надію всьому кримсько-татарському народові. Это вселяет надежду в людей. Надежду в то, что на самом деле наш народ не одинок, и что у нас есть сила, которая за нами стоит, что они нас защитят и не бросят. На засідання виконкому Конгресу лідер кримських татар Мустафа Джемілєв приїхав одразу після зустрічі із спецпредставником Держдепу США по Україні Куртом Волкером. Каже, американський представник порадив Ільмі Умерову та Ахтему Чийгозу відвідувати якомога більше країн і розповідати про нелюдські умови в окупованому Росією Криму. Запрошення в США колишні бранці Кремля вже отримали. Волкер сам очень рекомендовал и Ильме Умерову, и Ахтему Чийгозу совершать больше путешествий, визитов. В первую очередь он пригласил, чтобы они посетили Соединенные Штаты. Вторым он считает, что они должны посетить Германию. Ну, Германию, наверное, мы Ильме Умерову пошлем в первую очередь для лечения. Одна з головних тем нинішнього засідання – це автономія кримських татар. Президент Конгресу, голова Меджлісу Рефат Чубаров запевняє, робота щодо змін в Конституцію на фінішній прямій. А ще зазначає, цьогоріч святкувати 100-ту річницю зібрання Курултаю кримсько-татарського народу будуть на найвищому державному рівні. Законодательное оформление этого статуса необходимо делать до того, как Крым будет деоккупирован. И впервые вообще эти мероприятия будут проводиться на государственном уровне. У нас предполагается и планируется, и уже объявлено, принято решение о проведении торжественного заседания Верховной Ради Украины. Лише місце Ірвіна Ібрагімова залишається порожнім. Торік у Криму члена Світового конгресу кримських татар викрали люди у формі російських ДПСників. Досі його доля залишається невідомою. Дарина Іванютенко, Ельдар Ісматов, Асан Емінов, Заман, АТР. У Бахчисараї окупанти знищують ханський палац. Під приводом підготовки до 100-річчя музею його закрили на 4 дні і розпочали реконструкцію, яка насправді руйнує історичну пам'ятку. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав журналіст Осман Пашаєв. За його словами, з Великої ханської мечеті у палаці, яка є однією з найбільших у Криму, зняли всю черепицю. Також автокраном демонтували всі старовинні дубові балки. І в процесі пошкодили на фасаді розпис 18 століття. Окрім того, інші розписи пошкодили хімією. У палаці окупанти все миють щавлевою кислотою. А всі наслідки так званої реконструкції ліквідують звичайні робітники, а не професійні реставратори. Працівникам музею окупанти втручатися не дають і не дозволяють фотографувати. По всьому музею, як стверджує Осман Пашаєв, чергує охорона. Увесь фасад з вулиці помили керхером. Через це пішли тріщини і прямо біля входу до воріт штукатурка обвалилася до самого каміння. Було видно мощення. Цю діру негайно замазали цементом і весь фасад вкрили сучасною шпаклівкою. Олександрівський фонтан мили керхером. Шматки обвалилися, вони їх замазали і зараз фарбують сучасною фарбою у білий колір. Вибори на тлі криміналу. На Дніпропетровщині у день голосування за депутатів об'єднаних територіальних громад невідомі напали на виборчу комісію. Люди у камуфляжі під'їхали на 8 авто, кинули 2 димові шашки та намагалися влити у виборчі урни масло. Під час штовханини постраждав поліцейський, член комісії та спостерігач. Однак бюлетені залишилися неушкодженими. 24 нападники затримані. Всього за виборчу кампанію у поліцію надійшло понад 200 повідомлень про порушення на виборах до об'єднаних територіальних громад. За фактом цих порушень поліція відкрила 10 кримінальних проваджень у день виборів. З них 4 за спробу підкупу виборців, ще 2 за незаконне використання бюлетенів, решту за спроби навмисного знищення або пошкодження майна. Сьогодні очікуються офіційні роз'яснення столичної поліції щодо облави в одному з нічних клубів. На брифінг вийде керівник Київського управління Андрій Крищенко. У ніч на суботу люди, частина у формі правоохоронців, інші у цивільному, увірвалися до нічного клубу і влаштували обшук. Тоді там відпочивали близько 200 відвідувачів. За словами очевидців, поліція била людей гумовими кийками, змусила лягти на підлогу. Під час рейду затримано кілька десятків відвідувачів клубу. У 17 нібито
авто знайшли наркотики. Відкрито кримінальне провадження за фактом зберігання та розповсюдження заборонених речовин. Ще близько 3 десятків доправили у військкомат за начебто ухилення від строкової служби. У призовному пункті їм видали повістки на сьогоднішній день. Раніше у поліції заявляли, на клуб скаржилися місцеві мешканці. І це всі новини на цю годину. Наступний випуск «Заман» дочекайтеся вже менш ніж за годину. Та залишайтеся з АТР.